так. Короче, велосипед офигенный, колеса ривни. Раз, передний, задний. Я колеса продавать не хочется. Короче, дальше. Подвеска робить просто шикарно. Я супер легкий, и она подо мной робить дуже офигенно. Берем, даже руками робить. На мелких самих кочках отрабатываю. Сейчас покажу. Короче, офигенно, вилка. Да, вилка офигенно. Вилка супер. Тільки чуть-чуть воду. Погнутий шток чуть-чуть. Іди десь, Стась, снимаем тут. Вот так издалека на тут щельку. Щоб було видно. Все. Дальше на вилки є ноги поцарапані. Сніми тут. Поцарапані ноги. Короче, вон так десь можете. Але вилка не тече. Сніму сальники. Я її не протирав. Можна, звісно, протерти. Ніякого масла тут нема. Вон так сніми. Все, держи. Робить супер. Шикарно вообще. Що тут? Короче. Дальше. Руль широкий, офігенний 74. Крутиться. Барспіни крутиться там все діло. Щоб на тебе не наїхав. Все, короче. І рульова шикарно крутиться. Супер легко. Все нормально, шатуни. Шата немає. Дальше. Натяжитель. Цепь. Все тут натягує мощно дуже. Успокоїтель. Пружинка м'яка. Хасвільки. Педальки. Або да. Втулки красні. Втулки зашибісь. Красні вообще цвет. Передня теж красна, скотка. Розові даже втулки. Ти сняла штаніну. Вилки я даже бачу в кадрі втулку. Ні, було видно. Оце тупо мені давиться б твою руку, так? Ти ж я фотик в тебе взяв, наш ти його держиш. І давися б мою руку. Ну бо ти мені тупо скажи дай фотик, а ти не тягни руку. Ти взяв фотик, а ти береш і давися в мене. Коротше, раму сніму. Це з тобою не знімаєш, це дивиться, потім куди його встав. Бо рама тут, коротше, дивись, десь там. Тут була трещина. Заварена, зашпакльована. Все красиво. І з тієї сторони так само йде з ним, з іншої сторони. Все. Гріпси офігенні, удобні дуже. Цепки. Сідушка супер м'яка. Не порвана, нічого. Обода хромолеві, жирні. І покришки мажорні. Круті мудімері. Все як має бути втягуватися. Або дівчина. Або дівчина. Коротше, все як втягує людину. Байк. Все, коротше, байк офігенний. Далі. Другий байк. Intent Soco. Він вже продатий. Блін. Постав на паузу, але колесо накачати. Як на паузу ставити? Ну, як?